Всім привіт. Мені приїхав з розетки ось такий девайсик. Це шуруповерт Sturm 18-го. Що ми тут маємо? Це так не поверне до мене на ту передню сторону. Ніхто ж не буде бачити. Інструкція. Двостороння битка. Угу. Сам шуруповерт. Зарядний пристрій. Так, тут треба казати заряд. І додаткова батарея. Дві скорості. Реверс. Сам шуруповерт 18-вольтовий, досить потужний і всього 1500 гривень. Аналоги від Макіти і інших відомих брендів коштували б разом два дорожче. Дякую Розетці. Посилка прийшла буквально за один день. Я всім задоволений.